пана президента України, Верховний Головнокомандувач Збройних Сил України, почесна варта до підняття державного прапору України, вишикована начальник почесної варти лейтенант Слатвінський. Слава Україні! Разом з головою держави прапор піднімають майор Володимир Гринюк, герой України, заступник командира механізованого батальйону 30-ї окремої механізованої бригади оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. Полковник Сергій Рикун, заступник командира міжнародного міжвідомчого багатопрофільного центру підготовки підрозділів Національної гвардії України, кавалер ордена «За мужність» 3-го ступеня. Анастасія Камінська, курсант 3-го курсу Військового інституту телекомунікації та інформатизації імені героїв КРУТ, донька загиблого військового льотчика, підполковника Камінського Сергія Васильовича, який загинув у червні 2014 року поблизу міста Слов'янськ. Thank you.